Традиційно під час моцних морозів Білоруський Червоний Криж допомагає найбільш уразливим категоріям насельництва. Гэта у першу чергу бездомні і одинокі люди. Гомельская обласная организация Белорусского товариства Червоного Крыжа до морозов подрихтовалася. У регіоні під час несприяльних умов надвор'я працюють пункти обогреву. Тут люди без певного місця жихарства отримують гарячу їжу, гарбату, а так само тепле одіння. Одиноко проживаючих людей сестри милосердності наведують дома. Нами была сейчас объявлена акция по обеспечению питанием, предметами первой необходимости и лекарствами пожилых граждан на дому. Вот с сегодняшнего дня наши сестры милосердия доставляют молоко, хлеб одиноким проживающим пожилым гражданам. Не даст замерзнуть Червоный Крыж удельникам калядных набоженств. Завтра мобильный пункт обогреву будет працевать каля Петропавловского собора у Гомеля.